вітання всім, хто з нами. Це програма «Тема дня» на ЮА Закарпаття. Європа за тебе, ти за життя, будь донором. З таким гаслом сьогодні, 18 вересня, стартувала кампанія по донорству крові в обласній станції переливання. Чи бракує донорів на Закарпатті та крові яких груп не вистачає зараз? Про це і не тільки поговоримо у прямому ефірі з нашою гостею, завідувачкою відділення комплектування донорських кадрів обласної станції переливання крові Марією Фантич. Вітаю вас! Добрий вечір! Отож, пані Марія, чому кампанія стартувала саме зараз? Ну, саме сьогодні, бо сьогодні День європейської кооперації. І я так знаю, що цей Євросоюз, він, Європейський Союз, він фінансує завжди якусь програму. А цього разу от, він профінансував програму по донорству. І мені дуже це приємно і радісно сказати. В рамках співпраці Румунія-Україна. І проходить він зараз, значить, у 4 обласних центрах України. Це Одеса, Івано-Франківськ, Чернівці і місто Ужгород. І у 9 містах Румунії з 18, 19 і 20 вересня. Чи були активними Закарпатці у перший день кампанії і скільки донорів відвідало акцію? Ну, я хочу сказати, що сьогодні більше 50 чоловік прийшли, і з них майже половина в рамках цієї акції. Інші люди прийшли просто здавати там для родичів, або не знаючи навіть, бо не дуже слідкують, можливо, за засобами масової інформації. Ми там оголошення подавали таке. Сьогодні наші медичні сестрички роздавали такі листівочки людям, молодим людям і в кафе, і на пішохідному мосту, і роздавали, щоб брали участь і знайомити їх, що зараз проходить оця акція. Серед цих 50 з гаком людей, так, всі були новачками? Чи були люди, які вже кілька разів були донором? Здебільшого були люди, котрі вже здавали кров. Але було, мені приємно сказати, що була молодь і такі, що в перший раз сьогодні долучилися до донорства. Відомо вам ця цифра, скільки в перший раз долучилося? Сьогодні в перший раз долучилося, наскільки я знаю, 8 чоловік. Ми поспілкувалися з ужгородкою Наталією Орбан. Сьогодні вперше вона стала доноркою крові і була на цій кампанії. Давайте послухаємо її. Потреба в крові є дуже важливою при якихось захворюваннях, чи близьких, чи знайомих, чи друзів. І нема налагодженої системи зв'язків між різними закладами охорони здоров'я в Україні. Надіюся, що в майбутньому ми дійдемо до того, що наша Україна, медична система охорони здоров'я зможе передавати із міста в місто при потребі донорську кров, вперше здавала кров. Думаю, що це продовжу, бо досить такі цікаві відчуття. Я знаю, що це навіть для людини, яка це здійснює раз у рік або двічі раз на рік, людина відновлює свій організм. Тож, почули ми емоції, так, донорки, яка вперше здавала, взагалі, з якого віку можна починати бути донором? Донором може бути громадянин України донороздатного віку від 18 років і до 60 років. Якщо почуває себе добре і систематично здає кров, то ми навіть вже за 61 рік беремо. Яким чином перевіряють стан донора перед здачею крові? Що це за процедура, як вона відбувається? Перед тим, як прийти до нас здати кров, потрібно підготуватися трошечки. Це не складна процедура. Треба обмежити в харчуванні гострої їжі, за добу не треба їсти молоко, м'ясо, яйця, не вживати спиртні напої, добре виспатися. Відтак із документом, що засвідчує особу, прийти до нас у реєстратуру. Там в реєстратурі під час оформлення
дається така карточка донору. На зворотній стороні є анкета. Це така інформація, яку донор має перш за все в реєстратурі ознайомитися з нею і сказати. Значить, там написані такі захворювання, і написано, що я раніше ніколи не хворів і не хворію. Вади серця, сифіліс, тобто абсолютні протипокази, бронхіальна астма, і там ряд перелік таких є захворювань. А тоді вже, якщо донор оце прочитав, майбутній донор, і підписався, тоді вже він йде, скеровуємо його на в лабораторію клінічну, де йому беруть кров з пальчика. Тобто жодних аналізів він вже перед здачею крові не проходить? Чи проходить якийсь експрес-тест? Проходить, проходить, беруть кров з пальчика, і кожному донору, який би раз він до нас не прийшов, чи це перший, чи це 20-й раз, кожного разу береться кров з пальчика, визначається група крові, попередній резус, а відтак і визначається гемоглобін. Ми всі знаємо і часто здаємо кров і розуміємо, що це таке гемоглобін. Я хочу нагадати, що гемоглобін – це є основний перший показник допуску або недопуску донора до кроводачі. Він у жінок повинен бути 120, не менше, у чоловіків не менше, як 130. Це є такий білок залізоумісний, котрий є основним складовою частиною червоного еритроцита. Він, цей гемоглобін, розносить кисень до всіх наших відлегенів, до всіх наших органів і тканин. І якщо гемоглобін у людини, котра хоче здавати кров, низький, то це перш за все може нашкодити йому, а відтак нам потрібна кров для хворого повноцінна, так, щоб була хороший у ній гемоглобін. І тому ми перш за все зважаємо на рівень гемоглобін. Відтак донор йде вже до терапевта, де терапевт проводить анкетування, там він уже детально з'ясовує, чим хворів останній час, взагалі чим хворів останній рік, останні півроку, останній місяць, останній тиждень, там дуже детальне таке анкетування проходить. Прошу вас ще раз перелік захворювань, з якими ніколи не можна людині здавати кров. Це називається у нас абсолютні протипокази. Тобто, якщо людина хворіла сифілісом, якщо хворів СНІДом, СНІД або носій, якщо видалений якийсь будь-який орган, якщо є вади серця, якщо є бронхіальна астма, якщо є зір дуже слабкий, 5 і більше, значить це є абсолютні протипокази до донорства. Якщо є хронічні захворювання, важкі нирок і печінки, це також є абсолютний, тобто ніколи не може донор здавати кров. Існує ліміт щодо здачі крові? До прикладу, скільки разів на рік можна здати кров і загалом за життя? Так, по-перше, є таке поняття, як дозу крові ми назначаємо. Терапевт дивиться на донора, зважаючи на те, що в перший раз він чи вже раніше здавав кров, яка в нього вага, який в нього сьогодні настрій, яке самопочуття, можна написати, призначити 350 мл, а можна повну фізіологічну дозу 450 мл. Значить, після здачі такої кількості крові, на повторну кроводачу можна прийти не раніше, як через 60 днів. Є у нас ще вид донорства плазма, плазмаферез. Тобто беремо тільки світлу рідку частину крові, в саму кровотворну систему ми не втручаємося. Це полегшений, так би мовити, метод. І плазма відновлюється протягом доби максимум двох при нормальному харчуванні. І таким чином можна здавати плазму кожні два тижні. Вам відомо, до прикладу, якщо говорити там про почесних донорів, так? Скільки разів от закарпатець, почесний донор, найбільше за своє життя здав кров, знаєте? Ну, щоб бути почесним донором, а їх, до речі, у нас на Закарпатті зараз 2500 чоловік, так, потрібно здати 40 разів по 450 мл безкоштовно крові. Це десь виходить 18 літрів. У нас був заслужений донор. Це людина, котра здав 100 раз кров. Ну, на превеликий жаль, він уже помер. Зараз нема у нас заслужених донорів, але почесні донори ми кожного року нагороджуємо цим званням, ну, як мінімум, десь під 100 чоловік. Донорський світлофор бачимо на екрані. Як він допомагає та що означає інформація, так, яку ми зараз побачимо у графіці? Ось бачимо її. І тут нам
показано про те, що дефіцит, так, першої резус-мінус. Цей світлофор ми започаткували уже десь років три назад, до речі, майже перші на Україні. І зараз люди, котрі у нас зареєструвалися, у нас є офіційна сторінка на Фейсбуці «Закарпатська обласна станція переливання крові», вони бачать цей світлофор, котрий ми щодня його поновлюємо. Зелений колір означає, що у нас достатньо на сьогодні, підкреслюю, на сьогодні крові і на, ну, там на добу, на дві. Так, жовтий, що можна прийти уже, бо в нас вже досить обмаль тої крові, і червоним кольором позначено, що у нас вже критична ситуація із такою наразі, от ми бачили із першою групою резус-мінус. Чому така критична ситуація саме з цією групою крові? Найбільше носіїв такої групи крові? Ну, взагалі, то ви знаєте, я хочу сказати, що 85% населення мають цей білок, тобто вони резус-позитивні, резус-плюс, і тільки 15% резус-мінус. Тобто у природі людей резус-мінусних обмаль, а донорів іще менше. Але от зараз так склалася така ситуація, що вже другий тиждень, ну, поступили хворі у два лікувальні заклади і беруть туди от цю кров. Ну, що заготовляємо практично, то видаємо. Ну, що поробимо? Крім новачків, у вас відомо, що є база з постійними донорами, так? Скільки загалом їх на Закарпатті? У нас є такий єдиний реєстр донорів. Там у нас донори реєструються наші і браки по всьому Закарпаттю. І наші, ті, що у нас здають на станції, і які здають нашій бригаді, бо ми ще маємо такий вид забору крові, як виїзди у райони. Наша бригада, згідно графіка, виїжджає в райони, по селах, по заводах, по підприємствах. Там, де є, де нас чекають, і ми там ще заготовляємо кров. Так? І в цьому реєстрі донорів ми реєструємо, ну, на сьогоднішній день зареєстровано у нас було близько 40 тисяч взагалі людей, котрі там, ведеться реєстр із 2000 року, котрі здали кров взагалі, хоча б раз, я це маю на увазі. Я хочу сказати, що кожного року у нас донорів більшає, безкоштовний. Тобто приріст відбувається. Приріст, так. І саме безкоштовний. Можливо, на загальне число воно на загальну кількість не так впливає, так? Але раніше були донори, категорія донорів-платників, які приходили за гроші здавати до нас кров. Зараз уже таких донорів дуже мало. І здебільшого люди йдуть, мотивація у них допомогти хворим землякам, і йдуть безкоштовно здавати кров. Чи є брак донорської крові нині в області? Можемо про це говорити? Ви розумієте, наша служба таку має специфіку, що ми ніколи не можемо бути забезпечені на великий час. Тому що термін придатності крові 30 діб, від 30 до 40 діб. Так? Ми завжди кожного ранку отримуємо інформацію із районів, тобто в кожному районі є відділення переливання крові, і вони нам надають інформацію, які залишки у них є. І тому ми скеровуємо, допустимо, якщо у нас є надлишок певної групи крові, то ми скеровуємо її в той район, де її обмаль. І навпаки, якщо ми бачимо, що в якомусь районі багато, і райони між собою отак співпрацюють, це в межах тільки області. Чи є такі райони в нас на Закарпатті, які постійно бракують, мають брак крові? Ну, не можна так однозначно сказати. Це практично сьогодні може бути достатньо, а от трапилися якась або пологи якісь патологічні, або якась аварія, ви розумієте, і за ніч уже тої крові нема. Це однозначно сказати не можна, що певний район, всі райони працюють, всі райони намагаються забезпечити свої районні лікарні кров'ю, і слава Богу, без проблем. Ну, інша справа, що от в напрузі такий весь час. Головний лікар Закарпатської обласної клінічної лікарні Юрій Яцина зазначає, що медзаклад потребує близько 3000 донорів у рік. До прикладу, в 2018-му вони отримали 840-850 донорів. Із них, відповідно, перерили десь 300 літрів плазми, десь 40 літрів відмитих еритроцитів і інших, скажімо так, препаратів крові. Наш заклад, він забезпечує надання медичної допомоги спеціалізованої жителям Закарпатської області,
Ну і з віддалених сіл, скажімо, з районів, ну, донорів привозять, забезпечують, ну, бо то набагато важче, ніж, допустимо, міські жителі, яким переливається кров в міській лікарні. Термінове переливання крові, як правило, виникає, ну, в екстремальних ситуаціях. Це гостра травма, яка пов'язана з крововтечею, крововтратою. Є ситуації, які виникають під час проведення оперативних втручань, коли якісь форс-мажорні ситуації, коли треба терміново кров. Є ситуації, коли і наші лікарі, і медперсонал здають кров, і навіть бувають випадки прямого переливання крові, коли терміново треба кров, тому що переливання крові спасає життя пацієнтові. Ми почули цифру 3 тисячі донорів. Аби забезпечити потребу в 3 тисячах донорах на рік, їх, в принципі, і шукати потрібно, так? Пані Марія, на вашу думку, чому медики та й, в принципі, родичі пацієнтів, які потребують так крові, стикаються з проблемою пошуку донорів? Та тому, що у нас не престижно, так би мовити, донорство як таке. Ми слабо обізнані, напевно, наскільки допомагає наша кров в хворому організму, і наскільки це не шкідливо для самого донора, а навпаки, іде навіть омолодження організму. Це потрібно проводити цю роботу волонтерським організаціям. Ми самі просто не в змозі. Ми один заклад, який поставляє кров, беремо і поставляємо у всі лікувальні заклади міста кров. Розумієте? І ми просто наскільки можемо, настільки ми популяризуємо. Але видно, все-таки десь недоопрацьовується це питання популяризації донорства серед населення. Ви знаєте, що у цілому світі це дуже престижно, і це люди врахують своїм обов'язком моральним. Якщо здорова людина, то здати комусь для цього не потрібно затрачати кошти, нічого. Для цього треба потрібно затратити тільки одну годинку, щоб піти, здати кров, і одночасно ти й обстежишся, будеш знати свої аналізи і допоможеш таким чином, допоможеш відразу своєю кров'ю трьом хворим. Для пацієнтки з Рахівщини цього тижня шукали спеціального донора. Зараз дівчина в стабільному стані перебуває в Закарпатській обласній клінічній лікарні. Хвора поступила із низькими показниками крові, гемоглобіном, еритроцитами, в зв'язку з чим треба було проводити переливання крові. А також були низькі показники і тромбоцитів, вкрай низькі, що потребували переливання тромбоцитарної маси. Вона потребувала 4-ї плюс групи крові. В наявності вона була, станція забезпечила нас цією кров'ю. Тромбоцитарну масу було замовлення. Найбільше, так, по моїм власним спостереженням, переливається 2+ група крові, тому деколи періодично бувають з нею проблеми її замовити, тому що її немає на станції переливання. Якщо вона є, нам зразу станції видає. Кількість відділень переливання крові діє на Закарпатті. І наскільки оперативно вони можуть спрацювати, от у прикладі із дівчиною з Рахівщини? В кожному районі, при кожній районній лікарні є відділення переливання крові. У Великому Березному, в Перечині і у Волівці там є банки крові. Але незалежно, як вони називаються, для пацієнтів, для хворих це не має значення. Там вони можуть завжди для себе знайти кров потрібну. Тобто не вони, а лікарі, лікуючі лікарі, можуть звернутися туди і там для свого району, як я вже казала, і для районів, які поблизу. Бо вони обмінюються, завідувачі відділень, обмінюються інформацією точно так, як і з нами діляться інформацією. І якщо у Хусті немає 4-ї плюс, у Виноградові вона є, вони можуть поїхати і взяти з Виноградова. Точно так у нас. Інша справа – от із Рахова. З Рахова ми ніяк не можемо. І її накладно донорів вести. І тому
тому ми мусимо шукати її донорів хворим із Рахова, мусимо шукати донорів тут, в Ужгороді. Тобто проблема щодо відстаней, так? Що Рахів так, далеко від так. обласного центру? Ну, уявіть собі, що треба там знайти донорів і привезти тих донорів сюди, щоб у нас здали кров для того хворого, що лежить у лікарні, там чи в обласній лікарні, чи у кардіологічному, чи в онкологічному диспансерах. Ну, багато таких випадків, що родичі прийшли би здавати, але ж то дуже далеко, і матеріальні затрати, і час. А самі рахівчани не здають кров у себе? Здають у себе для своїх потреб. Зрозуміло. Тобто, коли виникає проблема, тоді відбувається здача крові. Так, так. На превеликий жаль, так. Я ще раз кажу, що дуже би добре було, щоб людина була мотивована тим і спрямована, що я от запланувала собі 2-3 рази на рік здати кров. І тоді би було, не було таких проблем. Скільки донорів в день може приймати відділення або ж станція? Я можу сказати за нашу станцію, що ми спокійно можемо до 100 чоловік прийняти в день. Ну, у нас зараз під час акції є по 50 чоловік, і щоб бути забезпеченими всіма групами крові, нам отак щодня потрібно не менше, як 50 чоловік. Прикро буває так, що у нас і 15 чоловік проходить, і тоді я вже звертаюся, дзвонимо за донорами, звертаюся через соціальні мережі, до кого можу, до волонтерів. От сьогодні мені дуже було приємно, одна молода жінка, вона сама з Сербії, проживає уже 4 роки в Ужгороді. Вона прийшла, почула за цю акцію, що зараз проводиться. Вона прийшла і каже, що я не можу здавати, можу я чимось помогти. Вона дуже добре розмовляє українською мовою. І разом із нашими медичними сестричками долучилися до того, щоб хоча б розповсюджувати цю інформацію, давати ці флаєрки перехожим, що є така акція, щоб прийшли. Мені це дуже приємно, і таких волонтерів нам дуже необхідно мати. В гематологічному відділенні Закарпатської обласної клінічної лікарні в першу чергу пацієнти потребують переливання крові. Найчастіше серед всіх пацієнтів це є друга мінус-група. Друга мінус-група, рідше четверта. Перша, третя, вона, в принципі, так порівну, десь приблизно, можна так сказати, по пацієнтах. І всі пацієнти, особливо коли мова йде після курсу хіміотерапії, можуть мати падіння показників крові, що потребує переливання. Тобто є критерієм анемія важкого ступеню. Коли гемоглобін менше 70, тоді це є критерій для переливання крові як реанімаційних, гематологічних, онкологічних хворих, онкогематологічних, хірургічних пацієнтів. Тобто є чіткий юридичний критерій, коли є зниження показників гемоглобіну менше 70. У нас є холодильник, у нас є секції, де вони зберігаються в морозилці. Відповідно, нам достатньо 1-2 дні, щоб ми від станції забрали ту необхідну групу крові і кількість крові, яка нам потрібна. В які ще відділення медичні заклади, медичних закладів області ви передаєте кров найчастіше? Найчастіше це пологовий будинок, кардіологічний диспансер, бо там по протоколу їхньому кожен хворий, що йде на операцію, для нього потрібно його забезпечити 2 літрами крові. Онкологічний диспансер дуже багато там, розумієте, не можна так сказати, от в травматології, коли в реанімації, коли щось якась аварія, якісь нещастя трапляються. Ну, здебільшого, от оце, що я назвала, частіше і самобільше беруть туди у нас компоненти крові. Назвіть 5 причин головних, чому варто бути донором. По-перше, це дуже гуманно, це дуже милосердно по відношенню до своїх земляків, по відношенню до тих хворих, куди піде ця кров. По-друге, це для самого безпечно, для самої людини, для самого донора. Потім це не тільки допомога, ви можете і обстежитися. Ми робимо тестування на маркери гепатитів. Вся кров у нас провіряється на маркери гепатитів Б, С, на сифіліс і на ВІЛ. Це такі аналізи, які коштують дуже дорого у таких лабораторіях приватних. Потім ви будете знати свою групу і резус-фактор. Вам зроблять біохімічні аналізи.
Ну і відтак ви допоможете людям. І я знаю, що донори, котрі вперше до нас прийшли, вони перебувають деякий час навіть у такій ейфорії уже після кроводачі. Так? А плюс ще ви маєте звільнення на 2 дні. Ми видаємо довідку, надається кожному донору на звільнення від роботи або від служби, від навчання на той день кроводачі. І плюс ще один день, який можете використати до своєї щорічної відпустки, вона дійсна протягом календарного року. Потім, якщо ви будете систематично здавати кров, набудете статусу почесного донора. Пані Марія, акція триватиме до 20 вересня. Чи може людина, яка сьогодні була донором, прийти у межах кампанії і ще здати кров? Сьогодні не може прийти, якщо сьогодні ні, здавала кров. В межах кампанії, загалом, до 20 вересня. До 20 вересня будь-хто може прийти до нас, зареєструватися і пройти медичне обстеження і стати донором. Всі бажаючі, ми чекаємо всіх, хто побажає, донору, населення донору здатного віку від 18 років. Там певна вага повинна бути не менше 50 кілограм. І я назвала без абсолютних протипоказів. Ми з радістю приймемо. Я вам дякую за розмову. Це була програма «Тема дня». Пам'ятаємо, що здача крові може врятувати життя. Приємного вечора і до зустрічі в прямому ефірі на телеканалі UA Закарпаття.